Волонський патріарх Варфоломій підписав у Стамбулі документ про надання автокефалії Православної Церкві України. 6 січня томос передадуть Митрополиту Православної церкви України Єпіфанію. Церемонія підписання відбулась у Константинополі, Стамбулі, після спільного молебню Варфоломія і предстоятеля Православної церкви України Єпіфанія в храмі святого Георгія на Фанарі. 6 січня. Після божественної літургії на фанарі цей документ вручать митрополиту ПЦУ Єпіфанію. У церемонії вручення Томоса візьмуть участь президент України Петро Порошенко, голова Верховної Ради Андрій Парубій та інші українські політики, які прибули до Стамбула. 7 січня митрополит Єпіфаній звершить божественну літургію в Соборі Святої Софії у Києві, під час якої буде виставлено Томос, повідомив предстоятель ПЦУ на своїй сторінці у Фейсбук. Вхід до собору та на його територію під час літургії буде обмежений, але після неї томос буде перенесено для загального огляду в трапезний храм Софії Київської Мала Софія, де його можна буде побачити в будь-який день з 8 до 18. Нагадаю, 15 грудня під час об'єднавчого собору в Києві створили Православну церкву України. Предстоятелем ПЦУ брали митрополита Переяславського та Білоцерківського Єпіфанія. В об'єднавчому соборі взяли участь Українська Православна Церква Київського патріархату та Українська автокефальна православна церква. Ще в жовтні вісімнадцятого року синод Вселенського патріархату вирішив почати процедуру надання автокефалії Українській церкві. Було скасовано указ 1686 року, згідно з яким Київська митрополія перейшла під юрисдикцію Москви, а також відновлено канонічний статус. Предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату Філарета та глави Української автокефальної православної церкви Макарія 15 грудня 2018 року в Софійському соборі в Києві відбувся об'єднавчий помісний собор, на якому було засновано Помісну Православну Церкву України. Предстоятелем помісної православної церкви України обрано митрополита Єпіфанія з Української православної церкви Київського патріархату. Він вважається найближчим сподвижником очільника УПЦКП Філарета. Сам Філарет не висував своєї кандидатури. В об'єднавчому соборі взяли участь 192 делегати. Засідання проходило в закритому режимі без представників змі. На об'єднавчому помісному соборі в Києві не обійшлося без політики. Серед учасників собору був також і президент України Петро Порошенко, котрий засідав у президії поруч з представником Константинопольського патріархату. Українська церква стала автокефальною, тобто незалежною і рівноправною з іншими помісними церквами. Синод нової церкви буде складатися з 12 архієреїв. Кожні півроку половина синоду буде підлягати ротації, а термін повноважень члена синоду становитиме один рік у своєму виступі на соборі. Президент України Петро Порошенко подякував Вселенському патріарху Варфоломію, учасникам собору, і всім, хто вірив в те, що це можливо, хто за це боровся. Зараз вирішується велике державне питання, наголосив президент. І я хочу сказати тим, хто зібрався. Ви безпосередні учасники становлення української незалежної церкви. На Софійській площі зібралися тисячі вірян з усіх областей України. Більшість приїхала в столицю організовано. На площі встановили великий екран для трансляції молебню, а також виступів президента України Петра Порошенка та представника вселенського патріархату. У центрі Києва було посилено заходи безпеки. Російська православна церква РПЦ виступає проти надання автокефалії українській церкві. РПЦ оголосила про розрив відносин з Константинопольським патріархатом, оскільки той позбавив чинності указ від 1686 року про передачу Московії Київської митрополії, а також зняв ухвалені РПЦ відлучення від церкви. Глав двох неканонічних з точки зору росіян церков в Україні та накладено РПЦ Анафему не Філарета. Українська православна церква Московського патріархату УПЦ МП бойкотувала об'єднавчий собор. УПЦМП також розірвала спілкування з Константинополем і відмовилася від запрошення Варфоломія взяти участь у соборі. За даними змі, від УПЦ МП у соборі взяли участь два ієрархи: митрополит Вінницький і Барський Симеон Шостацький, і митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр Драбинко. Багато віків Україна боролася за це. Вітаю Україну!